Сертифікати на гроші для придбання житла отримує Надія Бойчук. Жінка розповідає, хоче купити квартиру в Тернополі. Каже, грошей, яких виділила держава, не вистачить. Маємо збережене і будемо ще собі складати. Я в декреті, в мене маленька дитина, я ніде не працюю. От чоловік сам нас забезпечує і так будемо підскладувати. Хотілося мати і житло, бо двоє діток, вони підростуть. Всяке може бути в житті, можуть помінятися плани, можна і десь і в Тернопіль піти, або молода і хочу десь на роботу. 23-річна Олена Кононюк каже, до 18 років була під опікою бабусі. Розповідає, вже знайшла помешкання в Білокриниці і 400 тисяч гривень їй вистачить на його покупку. Зараз жінка готує документи. Каже, в нову квартиру переїде разом з дітьми та чоловіком. Хотіла би там біля бабусі квартиру трьохкімнатну, щоб була дітям і мені кімната, якась гостьова, щоб було так, щоб уютно було. То я таку підібрала, знайшла. Поставити двохетажне ліжко дітям собі. Зробити гарну залу, там кухня вже зроблена з ремонтом, вона продається. Список людей, які претендують на житло, до облдержадміністрації передають громади. Далі обласна комісія розподіляє гроші на покупку квартир, каже член цієї комісії Андрій Назаренко. За його словами, цього року сертифікати отримали ті люди, які були першими в черзі на квартиру. Тут є три черги. Є черга до 23 років, 23, 35 і 35+. І відповідно теж є формула, яка визначає, скільки коштів має отримати кожна з цих категорій. Спочатку пріоритети мають старші, оскільки їх треба вже закривати, бо вони вже роками стоять на черзі. Ну, а далі по зменшенню вже йдемо до молодших. Начальник обласної служби у справах дітей Ростислав Дрозд каже, гроші на придбання житла сиротам – це державна субвенція. Цього року Тернопільщина отримала 12 мільйонів гривень. Їх розподілили на будівництво дитячих будинків сімейного типу, малих групових будинків і грошову компенсацію на придбання житла для сиріт. Відповідно до рішення місцевої комісії, ці гроші перераховуються на рахунок. І протягом року, з моменту відкриття цього рахунку, особа може використати ці гроші на придбання житла. Вона може придбати і дорожче житло. Їй необхідно це або власні джерела, це може благодійники, це може бути також місцевий бюджет, який може докласти до тої суми. І коли йде підписання угоди про купівлю житла, ці кошти перераховуються за умови, що додаткові кошти надійшли на рахунок. Леся Продоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.